Високоточні західні зброї, що і партнери передають Україні для захисту і знищення окупантів, стало складніше влучати в ціль. Такі висновки з'явились на шпальтах одразу кількох заокеанських дуже авторитетних видань. Зокрема, про зниження ефективності застосування високоточних 155-мм артилерійських снарядів «Ескалібур» та малогабаритних високоточних авіаційних боєприпасів GLS-DB з 52 до 6%. Це ще наприкінці травня писали «Вашингтон Пост» і «Нью-Йорк Таймс». На жаль, і перше, і друге видання не раз і не два були помічені, м'яко кажучи, сумнівного штибу матеріалу. Але в цьому випадку українські військові не на широкий загал, але підтверджували зниження ефективності застосування цих боєприпасів, що наводяться на цілі за допомогою радіоелектронних засобів. І причини називали саме можливості рашистських засобів радіоелектронної боротьби, що стрімко зростає. Чи можливо з цим щось удіяти і знову змусити високоточні снаряди і бомби бити рашистів з першого пострілу, розпитувала знавців справи Маріям Оганесян. Високоточні боєприпаси західних озброєнь стали менше ефективними. Про це ще в травні писали авторитетні видання «Вашингтон Пост» та «Нью-Йорк Таймс», посилаючись на конфіденційні звіти. І причиною цьому тоді вони називали вплив російських засобів радіоелектронної боротьби РЕБ. Так, дійсно, РЕБи є серйозною загрозою, особливо для боєприпасів, які наводяться по GPS-сигналу, як варіант. Це стосується як снарядів артилерійських, ствольної артилерії, ті ж самі «Ескалібур». Це стосується і реактивних снарядів А-31 для М-142 «Хаймерс». Якщо московити перебільшують характеристики своїх броньованих машин чи навіть комплексів протиповітряної оборони, то засоби радіоелектронної боротьби в окупантів одні з найпотужніших в світі, кажуть фахівці. Росіяни розвивають свої засоби РЕБ досить давно і серйозно просунулись в цьому напрямку. Діють РЕБи на кількох рівнях. Найбільший – стратегічний. Глушать супутниковий зв'язок і досягає відстані тисячі кілометрів. Нагадаю, нещодавно наші військові уразили радіолокаційну станцію «Воронеж-ДМ». Іншими словами, ми вивели з ладу 50% загоризонтних РЛС-РФ системи попередження про ракетний напад, які відповідають за умовний напрям південь-південний схід. Ця станція працювала в тандемі з комплексом «Тоболь». Це РЕБ глобального покриття, одна з найпотужніших в Європі, яка розміщена в Калінінградській області. І саме вона глушила зв'язок в Запорізькій та Донецькій областях. Відповідно, зараз цей вплив зменшився. Інший вид радіоелектронної боротьби – оперативно-тактичний, дальність дії сотні кілометрів. А є ще тактичний, який працює на відстань до 50 кілометрів. І нині найпоширеніший – окопний РЕБ. Його поява зумовлена великою кількістю дронів на передовій. У Росії засобів радіоелектронної боротьби дуже багато. Відповідно, агресор їх застосовує чимало. Але й ми навчились давати відсіч та проти численності російських РЕБ влучно попадати в цілі. Якщо ми кажемо про такі системи, як «Хаймерс» або «Атакамс», там є можливість створювати механізми стійкі до засобів радіоелектронної боротьби, плюс є там додаткові системи, які не передбачають, то не можуть бути пригнічувані засобами радіоелектронної боротьби для точного попадання. Прикладом цього ми, кожен, хто працює в засобах радіоелектронної боротьби, бачив карту покриття і роботу російського РЕБу, наприклад, на півострові Крим. І тим не менш ми бачимо такі влучні попадання по аеродрому Більбек, коли було знищено, прицільно було знищено два літака. Вже згадані «Ескалібур», «Хаймерс» та «GLS-DB», які втрачають орієнтири через масову роботу російських РЕБ, уже отримують модифікації, які дозволять боєприпасам бути іще точнішими. Доповнено режим, коли відбувається придушення сигналу GPS, сигналу наведення, а боєприпас переключається на нову ціль. І новою ціллю стає саме об'єкт випромінювання цього електронного сигналу, який придушує наведення боєприпасу. Та поки партнери вдосконалюють зброю, нам потрібно фізично знищувати якомога більше ворожих РЕБів. І, звісно, за словами фахівців, збільшувати свої потужності радіоелектронної боротьби. І тут треба розуміти, що так насправді нам треба велика кількість засобів радіоелектронної боротьби, які б знаходилися як в окопі, так і на відстані від лінії фронту. Марія Моганесян, Спецкор, Марафон, Єдині новини.